Вільнюський саміт НАТО уже завершився, і тепер з відстані в кілька днів можна спокійно подивитися і поговорити про те, що він нам приніс, а чого не приніс, і що буде далі. От і говорити про плюси, мінуси, підводні камені цього саміту. У нас є зараз можливість з міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Пане Дмитре, вітаю. Доброго. Дякую, що погодилися відповісти на запитання. Для початку, ви задоволені результатами саміту? Загалом так. А чим не задоволені? Мене не влаштовує тільки один момент, що в самому тексті комюніке саміту немає чітких слів, що або Україну запрошуємо до членства, або запросимо Україну до членства, умовно, там, завтра. Але, знаєте, це був саміт, на якому дуже важливо не лише те, що було в тексті, в офіційних рішеннях, в офіційних заявах, але і те, що було за лаштунками. І була принципова різниця не лише між Бухарестським самітом 2008 року, з яким всі порівнюють Вільнюс, але взагалі навіть з самітом в Мадриді. І різниця ця полягала в тому, що ми подолали психологічний бар'єр, і я бачу, що Україну реально бачать членом НАТО. Тобто те, що не зробили вони такий квантовий рибок, це погано, але з іншого боку я бачу, що цей квантовий ривок неминучий і відбудеться набагато раніше, ніж нам здається. І тому що всі всередині, за закритими дверима, абсолютно спокійно, впевнено кажуть, не хвилюйтеся, питання вирішене, ви будете членом НАТО. А чому, на вашу думку, цих слів так і не прозвучало в підсумковому комюніке? Тому що до останнього моменту йшли перемовини і була надія, що вони там з'являться. Кулуарно навіть казали, що текст був ліпший, але в якийсь момент щось відкотили назад. Чому ці слова про запрошення політичне не з'явилися, на вашу думку? Я думаю, що тут причина полягає в тому, що ключові наші партнери, які реально визначали, скажімо так, наскільки далеко НАТО може у Вільнюсі зайти, вони побоюються швидкості. Тобто вони абсолютно погоджуються з тим, що Україна приїде в пункт призначення і буде членом НАТО. От немає жодних сумнівів тепер в цьому. Але у них є страх, що якщо занадто швидко їхати, то можна потрапити в аварію. А вони цього хочуть уникнути. Вони хочуть безпечно дістатися цієї точки. Але в них була опція пасків безпеки зробити політичне запрошення, яке фактично їх мало до чого зобов'язує. Були, ну ви просто нашими вустами говорите. Ми дуже різні аргументи наводили, і дискусія вона ж тривала місяці. Я вам хочу сказати, що станом на неділю, тобто за 48 годин до початку саміту, в тексті комюніке взагалі не мало бути жодного згадування запрошення для України. За 48 годин завдяки дуже інтенсивному і прагматичному, аргументованому спілкуванню з партнерами нам вдалося, насамперед зі Сполученими Штатами і Німеччиною, нам вдалося їх посунути, і вони погодилися, що слово «запрошення» може бути в тексті чи має бути в тексті. Але, зрештою, воно з'явилося там лише в тому формулюванні, яке ми бачимо. Пане міністре, річ у тому, що дуже багато експертів, які коментували цей саміт, висловлювали припущення, що не запрошення, оце політичне, потрібне Сполученим Штатам для можливого пізнішого торгу з Росією, якщо справа дійде до перемовин. І це така поширена вже фраза про те, що, можливо, Сполучені Штати залишають за собою можливість використовувати наш вступ в НАТО як розмінну монету в подальших переговорах. Така версія має право на існування з точки зору логіки, але, знову ж таки, навіть те, що я почув від президента Байдена, та, власне, всі це почули, просто ми почули більш детально за зачиненими дверима, але і публічно президент Байден коротко потім сказав, що тепер не повинно ні в кого залишатися сумнівів в тому, що Україна буде членом НАТО. І коли президент Сполучених Штатів робить таку заяву, ну очевидно, що це він бере на себе певне політичне зобов'язання. Другий момент, ми категорично і спочатку обережно і натяками, а напередодні саміту вже дуже прямолінійно
казали, що всім партнерам абсолютно з тим спілкувалися, що будь-які перемовини, будь з ким, будь-коли, вони не повинні жодним чином впливати на членство України в Альянсі. Це мета, якої ми досягнемо за будь-яких умов. І ті, хто чув президента, він теж публічно говорив про це. І взагалі вся логіка, яку ми вибудовували, вона заснована була на тому, щоб всі рішення були так чи інакше спрямовані на досягнення членства в НАТО. І це не було просто. Наприклад, перше питання, коли ми поставили, я дуже пам'ятаю добре цю розмову, коли вперше ми поставили питання про те, що потрібно скасувати ПДЧ. Казали, та ні, та куди, та цього не буде, ви що, це усталена процедура. Сказали, секундочку. Усталена, немає ніякої усталеної процедури. Дійсно, всі країни до Фінляндії і Швеції, до останнього розширення, проходили фазу ПДЧ. Але ми вважаємо, що для України це питання вирішене, і членство, шлях до членства має стати коротшим. І ми це досягнули. Потім нам партнери сказали, давайте створимо Раду Україна-НАТО. Ми сказали, ну окей, але в правилах функціонування цієї Ради має бути чітко написано, що ця Рада є не інструментом партнерства, а інструментом інтеграції України в НАТО. Вони там не дуже комфортно себе почували, але зрештою погодилися. І, до речі, це засідання пройшло просто топ по змісту, по атмосфері. І слова, які сказав генеральний секретар НАТО на цьому засіданні, що, звертаючись до президента, що пане Володимире, ви сьогодні сидите з нами як рівний, але ми всі чекаємо моменту, коли ви сидітимете тут як союзник. І це було повторено в дуже-дуже багатьох виступах, включаючи ключових гравців. І третій елемент – це, власне, оця спільна декларація про гарантії безпеки чи гарантії підтримки України. Теж ми наполягали до останнього, останній непогоджений пункт в цій декларації, до останнього моменту був прив'язка до того, що цей механізм діятиме виключно на шляху членства, до членства України в НАТО. Що це не альтернатива НАТО. Це гарантії Великої Сімки. Так, це та декларація Великої Групи Семи. Тому ми все будували з самого початку таким чином, щоб будь-які рішення, які ухвалювалися на саміті, вони були спрямовані на пришвидшення членства. І всі ці задачі ми виконали, скрізь ми це зафіксували, а головне, що ми зафіксували це в головах наших партнерів. Це, напевно, найбільший здобуток. І знаєте, в перший день, коли настрій був ще так собі, я ввечері мав двосторонню зустріч з одним міністром закордонних справ. Кажу йому, розумієш, у нас є травма Бухарестського саміту в Україні, коли ви нам теж пообіцяли, але потім нуль зробили. На це він відповів, він сказав, я розумію, про що ти, я з тобою згоден, про 2008 рік, але ти маєш теж зрозуміти, що ми сьогодні геть інші. І якщо будемо відверті, в 2008 році ми написали в рішенні те, що ми не планували виконувати, то тепер ми написали те, що виконаємо, і ви будете членами НАТО. І це були щирі і дуже сильні слова. Пане міністре, а що стало оцим зламом для нашої делегації? Тому що всі цитували у вівторок увечері реакцію президента, твіт президента про те, що це безпрецедентне і абсурдне рішення, комюніке. Але в середу на підсумковій прес-конференції президент уже сказав, що це великий позитив. І до того він ще, виступаючи з Єнсом Столтенбергом, сказав, що хороше рішення. Не ідеальні, було б запрошення, він сказав, було б ідеально. Але хороше рішення. Тобто, що стало оцим зламом настрою? Твіт президента стосувався не всіх рішень саміту, а лише конкретного речення про запрошення. А з'явився він, тому що ми завжди б'ємося до кінця. І це був наш крок в рамках тієї дипломатичної боротьби, деталі якої насправді ніхто зовні не знає. Але це ще було одне свідчення того, що Україна ніколи не здається. І в будь-якій ситуації б'ється до кінця, до отримання бажаного результату. І дійсно, робота над запрошенням продовжиться, вона триватиме. Ми однозначно його отримаємо, я не маю в цьому сумнівів. Але події вівторка треба розглядати саме через призму
того, що у нас воєнна дипломатія. Ми боремося завжди. І ті рішення, які потім комплексно були ухвалені, які я вже перерахував, ПДЧ, створення Ради, скасування ПДЧ, створення Ради, декларація групи семи, помножені на ті пакети підтримки, які були оголошені прямо там на саміті, партнерами або відкрито, або за зачиненими дверима. Це і дальнобійні ракети від Франції, і нові постачання бронетехніки від низки країн, в тому числі від Німеччини, і нові системи ППО, до речі, в тому числі патріоти, і снаряди, і багато-багато всього іншого. Коли ти в комплексі на все це дивишся, то ти приходиш до того висновку, який озвучив президент, що результати саміту гарні, а якби отримали запрошення, то були б ідеальні. Ну, але оцей якраз момент, з якого стосувався твіт президента, надіслати Україні запрошення приєднатися до Альянсу, коли його члени погодяться та умови будуть виконані. Але самі умови, коли нам надішлють, не конкретизовані. Що з цього приводу ми думаємо? Коли і як ці умови можуть бути конкретизовані? Ми думаємо, що зараз треба видихнути і працювати далі. І коли ми на саміті вже прощалися, скажімо так, з ключовими гравцями, назвемо їх так, то всі ми говорили до зустрічі в Вашингтоні. Тут я зупинюся, але в Вашингтоні наступного року відбудеться ювілейний саміт НАТО. І в НАТО, в Альянсі вже почалася робота над тим, щоб там були ухвалені з низки питань, не лише з українського питання, скажімо так, славетні рішення. Подивимося. Пригадуєте це гасло «Наша мета Євро-2012»? Тепер наша мета 2024? Наша мета, знаєте, весь Вільнюс. Я хочу подякувати литовцям, тому що всі делегації, лідери, з якими президент зустрічався, всі визнавали, наскільки на них психологічно реально справило враження і вплинуло кількість українських прапорів і по місту написів «Слава Україні», тому що там не можна проїхати 10 метрів, щоб або не побачити український прапор, або напис «Слава Україні». Причому його писали як кирилицею, так і латиницею, щоб було максимально доступно. Але головне, що литовці придумали такий хештег «Україна НАТО 33». От. І один там, колега мені каже, це вони про те, що до 33-го року, в 33-му році ви вступите? Я кажу, ні-ні-ні, це про те, що ми будемо наступні. Ми станемо після Швеції, яка є 32-м членом, ми станемо 33-м членом. От. Тому ця атмосфера і ті розмови і запевнення, які ми почули за лаштунками, вони дуже обнадіюють. Ми, звісно, не купуємося вже давно ні на які там слова і пусті обіцянки, але ми чули дуже важливі слова від людей, яким ми довіряємо, від країн, які справами конкретними довели, що вони серйозно на це налаштовані. І, наприклад, держави, там, які колись сидить представник держави, який вже готовий тобі дати F-16, і ти знаєш, яку кількість він готовий тобі дати і коли. І ти знаєш, що до цього, за півтора роки війни, він завжди дотримувався всіх своїх обіцянок. І він тобі каже, що не хвилюйтеся, спокійно пройдіть зараз. Зараз такий етап, це максимум, який ми можемо сказати про запрошення, але запевняю вас, все буде добре. Тому що всередині в нас є розуміння, що це неминуче станеться, ви будете членами НАТО. То ти віриш цій людині. Іноді і в дипломатії треба вірити. Я відразу хочу знати, хто ця людина, яка пообіцяла, що дасть F-16. Є такі. Він не один. У нас є розуміння країн, які вже артикулюють, що вони дадуть літаки, і навіть озвучують кількість. Ну, а з того, що ви бачили публічно, то були остаточно фіналізовані дати початку тренінгів для українських пілотів, механіків. Цей процес нарешті запуститься невдовзі. І все буде по плану.
Ви, напевно, бачили в інтернеті цю популярну картинку, коло, в якому написано «зрада», коло, в якому написано «перемога», а там, де вони накладаються одне на одне, написано «боротьба триває». Тобто наша боротьба триває, і на шляху до нашого повноцінного членства у нас мають бути гарантії Великої Сімки і країн, які долучаться до цих документів. Є рамкова угода. Що в ній передбачено і як тепер вона буде наповнюватися? Коли союзники наші регулярно повторюють в публічних своїх заявах, що ми будемо з Україною стільки, скільки буде потрібно, це теж слова. Але ми бачимо, що вони підкріплені конкретними діями, і тому ми їм віримо. І ця декларація, яка була підписана, вона оці одну фразу «будемо з вами стільки, скільки потрібно» розшифровує в конкретні речі. Тобто, в чому саме ми будемо з вами? Ми будемо з вами в наданні вам зброї, на вашому відновленні як країни, в конфіскації російських активів, в ремонті техніки і далі йде перелік. Тобто, це рамка. Первинно це була заява групи семи, але до неї вже почали приєднуватися інші держави. І я думаю, що цей список буде доволі солідний. І тепер з кожною державою, яка приєднається, ми будемо працювати над двостороннім договором, двосторонньою угодою про конкретні речі, які вони будуть робити. Наприклад, в цій декларації перераховано все, що може зробити та чи інша держава. Але конкретна держава приходить і каже, я за наступні 5 років, там 3 роки, 5 років, 7 років, це предмет переговорів, зобов'язуюсь поставити вам там 5 установок протиповітряної оборони, 100 танків, я умовно кажу, там, да, там 50 літаків, ще щось. Тоді от на цей блок ми підписуємо угоду. Інша проходить, каже, дивіться, у мене своєї зброї немає, але я зобов'язуюсь, що я всі активи російські, які в мене заарештовані, я буду їх передавати вам. Про це підписуємо угоду. Тобто з кожною країною буде конкретизована домовленість. Є такий момент, який я кілька разів чув від експертів. Що написано англійською мовою в цьому рамковому документі? Всі зараз, не всі гаразд, перебільшую, але багато хто посилається з експертів на досвід Будапештського меморандуму і починається гра в слова, коли кажуть, там було написано не guarantees, а insurance. Мовляв, ну, в українській мові одне і друге гарантії, але для англійської мови є чіткі межі. Гарантії – це гарантії, а іншуренс – це таке запевнення, що ми, мовляв. Що написано в цьому документі англійською? Це гарантії чи запевнення? Ну, по-перше, я хочу сказати, що навіть за відсутності гарантій, запевнень, чи політичних, чи юридичних зобов'язань, Україна отримала від своїх партнерів зброї на десятки мільярдів доларів США. І буквально сьогодні я бачив статистику міжнародної однієї агенції про те, що в Україні найбільший приріст витрат бюджету на оборонні потреби в світі, там плюс 620, по-моєму, процентів. І ми ж розуміємо, що це там лише частка, це наші власні витрати, а інша – це, власне, подарунки партнерів. І все це було зроблено без якихось юридичних документів і зобов'язань. А що називається, на чесному слові зробили. А ми зараз намагаємося це чесне слово покласти на папір і зафіксувати. І дійсно є лінгвістична дискусія між нами і партнерами. Ми постійно інтерпретуємо це як гарантії безпеки. Вони інтерпретують це як зобов'язання у сфері безпеки. Ну, комітмент – це політичне зобов'язання у сфері безпеки. Але в цій декларації є дуже важливий, чому ми говоримо про гарантії безпеки? Тому що в цій декларації є дуже важливий нюанс. Там написано, що ці двосторонні угоди, які будуть укладені з кожною країною, вони будуть укладені відповідно до правових і конституційних процедур кожної окремої країни. Тобто декларація загальна є політичним документом, але наступний крок, ці угоди, вони цілком можуть бути юридичними документами і перетворити це
юридичні зобов'язання. Тому я теж в інституті проходив цей окремий курс на політичну термінологію і різницю між obligations і commitments, зобов'язання і політичні, юридичні зобов'язання і політичні зобов'язання. Але декларація – це створює рамку. А в результаті рамки мають бути вже конкретні домовленості. Тому зараз на цьому не принципово фокусуватися. Принципово фокусуватися на конкретних результатах, які будуть досягнуті внаслідок цієї роботи. І чи правильно я розумію, що ці угоди з країнами ми будемо підписувати на термін, допоки ми не станемо повноправними членами НАТО? В принципі, безумовно. Це в цьому полягає логіка. І ми наполягали, щоб в цій декларації з'явилося речення, що цей механізм працюватиме, поки Україна рухатиметься на шляху до євроатлантичної там спільноти, по-моєму, написано, тобто до НАТО. І, до речі, коли велася робота над цією декларацією, то вона була непроста і серйозно посунулися партнери в результаті наших, скажімо так, прохань і зусиль. Але президент в кожній розмові наголошував, в кожній. Нам не потрібен другий Будапештський меморандум. Ми вже це проходили. Ми не підемо в цю історію знову. Тому ніякого тоді ядерна зброя в обмін на політичні обіцянки, ця історія не буде членство в НАТО в обмін на політичні обіцянки. Тому чітко зафіксовано, що цей механізм діятиме, поки Україна рухатиметься в НАТО. Якщо якась країна по якомусь елементу захоче, наприклад, по конфіскації грошей, тому що це може бути більш тривалий процес, ніж наше членство в НАТО, якщо якась країна захоче далі, після набуття Україною членства в НАТО, над цим працювати, ми тільки за, і це буде з кожною країною проговорено. Одним з найбільших успіхів наших, я вважаю, на цьому саміті було скасування плану дій щодо членства, тому що це завжди така бюрократична процедура, яка може розтягуватися на безкінечність. У нас є річна національна програма, тут уже навіть в назві є певні термінологічні обмеження. Рік, хто і як буде контролювати виконання нами цієї річної програми? І хто буде нарізати нам завдання? По-перше, відкрию трошки теж лаштунки на декількох зустрічах з правильними людьми, які мають вплив на цей процес. Я їм казав, любі мої, як класики української політики кажуть, навіть не думайте перетворити річну національну програму на де-факто другий ПДЧ. Якщо я побачу, що хоч один крок ви робите в цей бік, що ви в ПДЧ скасували, а замість ПДЧ створили якогось такого ж самого монстра, намагатиметься створити такого якогось монстра, то при всій любові, але одразу після обіїм з вдячністю за всю вашу допомогу, доведеться бити вас по руках. І я переконаний, що РНП не перетвориться на аналог ПДЧ, тому там в тексті і написано, що оновлена РНП, тобто ми будемо працювати над тим, щоб цей механізм був максимально гнучким, спрощеним. І там є фраза про те, що міністри закордонних справ будуть регулярно оцінювати цей прогрес України на шляху до членства. Але в чому досягнення скасування ПДЧ? Теж в це ніхто не вірив. І спочатку нам сказали, ні-ні-ні, це неможливо. До речі, для Грузії ПДЧ зберегли, зверніть увагу. Але досягнення тут в тому, що ПДЧ – це дуже громісткий і багаторічний механізм. Тобто ти в ньому реально тонеш. Це в 2008 році нам продавалося як інструмент пришвидшення інтеграції, але насправді за змістом ПДЧ – це інструмент уповільнення інтеграції. Тому те, що ми його позбулися, це, слава Богу, викреслили, і тепер будемо працювати з партнерами над тим, щоб процеси відбувалися настільки швидко, наскільки це можливо. Коли чекати перше завдання? У нас до кінця року має відбутися зустріч міністрів закордонних справ НАТО. І ми вже проговорили у Вільнюсі, власне, що міністри, які рішення можуть ухвалити міністри на цій зустрічі. Тому зараз в наступні місяці будемо працювати. Але скажу вам так, НАТО – це така прикольна інституція, на відміну від Європейського Союзу, де дійсно все так супер зарегламентовано і процесуально, НАТО – дуже політична інституція. Тому я не здивуюся, скажімо так, якщо запрошення
стати членом НАТО, Україна отримає набагато швидше, ніж навіть буде виконано те, що, про що ми домовимося в рамках річної національної програми. Тут важливий момент, історичний момент. Ми працювали і над тим, і вважаємо до сих пір, що Вільнюс мав цим стати історичним моментом, але замість кроку союзники зробили півкроку. Але гарна новина в тому, що залишилося теж півкроку. Не цілий крок, а півкроку. І ми будемо працювати над тим, щоб союзники теж його зробили. Наприкінці саміту певним непорозумінням виникла історія з українською вдячністю. Бо ви згадали, що обіймати і бути вдячним. Ця історія міністр оборони Бен Уоллес. Guardian цитував його слова про те, що люди хочуть бачити трохи вдячності, мовляв, від українців. Що, про що йдеться? Тобто ми якось недостатньо на міжнародній арені виявляємо вдячність за нашу допомогу? Ну, бо це прикро, бо Британія справді заслуговує на нашу вдячність, як і інші всі партнери. Я думаю, що це було прикре непорозуміння з боку британського міністра. Власне, прем'єр-міністр Британії сам спростував свого міністра і публічно сказав, що він цінує вдячність України, яка регулярно озвучується в різних форматах. Ні в кого немає підстав звинувачувати нас в якійсь невдячності. Але правда полягає в тому, що, ну, вибачте, у нас війна. І коли мене запитують теж часто і колеги, і міністри, і журналісти іноземні, а чи достатньо вам передали зброї? Я кажу, зброї буде недостатньо рівно стільки, скільки триватиме наш шлях до перемоги. Коли переможемо, тоді я скажу, дякую, зброї було достатньо. Але поки триває боротьба, зброї недостатньо. І це, ну, нормальна, чесна позиція, яка відповідає реальності. Тому насправді я не відчуваю сантименту, що хтось не цінує нашу вдячність, чи ми якось там недостатньо дякуємо. От. А по-друге, чому я вважаю, що це непорозуміння? Ми ж сиділи поруч, президент України, поруч з прем'єр-міністром Британії, відповідно до розсадки. До речі, це та сама розсадка, яка буде, коли ми станемо членами НАТО. Тобто алфавітно United Kingdom. Так. Тобто це, ну, там просто, коли зазвичай тебе просто запрошують, то всі сидять за алфавітом, а ти сидиш поруч з генеральним секретарем НАТО. Це як коли функціонувала комісія Україна-НАТО, бо ти гість. А зараз ми вже почали, вибачте, гріти стілець, на якому будемо сидіти як повноправні члени Альянсу. І я сидів з Олексієм Резніковим, сидів мій британський колега Джеймс Клеверлі поруч і Бен Уоллес. І прямо там в залі Олексій, і я говорив з Джеймсом, і ми там про дещо домовилися політичне. А Олексій прямо там з Волосом домовився про важливе там одне військове рішення по зброї. От. І Волос якби погодив. Ну, тобто все нормально насправді. Всі, тобто у нас з Британією все добре? Абсолютно. Всі рішення, вони продовжують ухвалюватися так, як треба. От. А те, що там хтось не вважає себе, що, ну, як там Волос сказав, що я не Амазон. От. Та ми ж не проти, щоб він ставав Амазоном. Хай залишається просто великим складом, відкритим для України складом цієї британської зброї. Ми дуже вдячні кожному. Країні, яка дала один снаряд, яка дала 100 тисяч снарядів, ми їм всім вдячні. Добре, пане міністре, це була віха, саміт. Що тепер наступною буде такою віхою? Над чим ви тепер будете посилено працювати? Це була потужна дипломатична заруба, вершина. Ну, це був такий дипломатичний бій, який кожному професіоналу, в якому кожному професіоналу мріється взяти участь. Це було класно, результативно. Ми досягнули речей, про які нам знову ж таки, як завжди, спочатку казали, що цього ніколи не буде, тому що цього ніколи не буде. Залишилось зробити результати ідеальними, і ми будемо над цим працювати. Тому питання членства в НАТО однозначно залишається пріоритетом. До кінця року нам треба відкрити переговори про вступ до Європейського Союзу. Працюємо над самітом формули миру. Продовжимо інтенсивно працювати з Африкою. Ми з минулого року набрали дуже великий темп.
є позитивний рух, бачимо, як змінюється позиція африканців в правильний бік. І це не лише бік України, це бік справедливості, бік міжнародного права. Успіхів тоді. Дякую.